більшість експертів вони не розуміють і називаються нонсенсом одночасний наступ на там 5 чи 6 напрямках. Те, що чинили росіяни, вочевидь, що вони сподівалися в такий спосіб залякати і зламати будь-яку волю до спротиву українців. Але наскільки це було правильно чи скоріше неправильно з точки зору військової науки? Якщо почати з самого початку від основ воєнної науки, то власне цей наступ, який відбувся, він виходить за рамки і здорового глузду, і постулатів воєнної науки, адже наступ був проведений з кількох напрямків. Наступ був проведений силами, недостатніми для того, щоб гарантувати успіх проведення такого наступу. Наступ був не підготовлений з точки зору всебічного забезпечення таких операцій. Крім того, з точки зору командної структури Збройних сил Російської Федерації, кожний напрямок мав свою окрему структуру, окремо управлявся і здійснювався так само окремо. Що так само викликає дуже велике здивування взагалі, для чого це було зроблено. Ну і що стосується нанесення ракетно-бомбових ударів, абсолютно правильно, за канонами військової науки існує таке визначення масований вогневий удар, ну скажімо так, фронту. Тобто і цей масований вогневий удар передбачає певну кількість пусків ракет і досить тривалий вплив на оборону противника, мається на увазі на нашу з вами оборону. Натомість, знаєте, у мене і у моїх друзів склалося таке враження, що, знаєте, хтось читав ці книжки, але не до кінця. Тобто написано провести удар, вони провели, але що то було, ніхто так і не зрозумів, адже система ППО не була подавлена. Військово-повітряні сили не були знищені. Основні елементи військової інфраструктури не були знищені. Я вже взагалі мовчу про командні пункти, які не були зруйновані, не була знищена система управління. Тобто з таких умов починати наступ сухопутних військ, це було безвідповідальне рішення з точки зору взагалі військової науки, і воно було приречено на поразку від самого початку. Я вже не хочу навіть брати такі питання, що стосуються власне знань географії і логістичного забезпечення, тобто те, що ми побачили під Києвом і під Черніговими, Сумами, це власне є свідченням того, що противник не прорахував свої подальші дії і не мав плану бій, як нас говорять, і здійснив наступ такий, маючи в думці, що противник, тобто Україна, відразу посипеться, всі почнуть переходити на сторону Росії, і це все закінчиться буквально за якихось 3-5 днів. Натомість, знов-таки, від самого початку є непереложні і непереможні істини, які ігнорувати не можна, навіть не враховуючи, ну так скажемо, політико-моральний стан військ, на які ти нападаєш, або країни, на які ти нападаєш. І це була просто катастрофічна помилка, яка не могла не привести до фактично такої поразки, яку отримав противник на сьогоднішній день. Раніше, можливо, хтось думав, ну от тільки перші іскандери чи калібри прилетять, все, нам буде кінець. Але вже 2 місяці тривають ці удари, і попри всі втрати, власне, здатність України продовжувати оборону не знищена, не анульована жодним чином. Тобто ми до чого приходимо? Що наявність так званої довгої руки абсолютно ще не є запорукою успіху. Абсолютно наявність довгої руки не є запорукою успіху, і треба розуміти, що, як пишуть знов такі канони військової науки, успіх приходить тільки тоді, коли нога піхотинця ступила на цю землю. Це перше. Друге, треба розуміти і усвідомлювати, що попри дійсно дошкульність і болючість ударів, які зазнає Україна від ракетних нападів, інтенсивність цих ракетних нападів і ефективність їх не настільки висока, як хотілося б противнику. Тобто, можливо, вони ставили собі за завдання залякати Україну саме нанесенням таких ударів, які відбити було б дуже складно. Натомість цього не сталося,
І незважаючи просто на великі серйозні проблеми з нашою обороноздатністю щодо протиповітряної оборони і те, що Україна просто фізично не встигла, виходячи з об'єктивних і суб'єктивних факторів, вибудувати цю систему оборони, все ж таки противник не спромігся досягти того успіху, на який він, мабуть, розраховував. Крім того, треба розуміти, що таку річ, що ракети – то є кінцевий продукт. На сьогоднішній день Росія має дуже обмежені можливості щодо продукування таких ракет у кількості, які міг би гарантовано забезпечити успіх проведення такої операції. І якщо по «Іскандерам» Росія може продукувати приблизно 10-15 ракет на рік, то по «Калібрам» ну, хай це буде 30-35 ракет. Тобто це арсенал, який може бути вичерпаний достатньо швидко. Удари дошкульні, удари болючі, ми несемо втрати, але ці втрати не поставили Україну на коліно і не могли поставити на коліна. І вони, незважаючи на інтенсивність обстрілів, вони так і не зможуть цього зробити. Отже, ми можемо розглядати ці удари виключно в сенсі терористичної активності, а не завдання шкоди Збройним силам України. Ця зброя, так, є більше зброєю стримання, і вона призначена для нанесення ударів по чітко визначеним об'єктам. Це зосередження військ, це якісь масивні обсяги і запасів матеріальних засобів озброєння бойової техніки, це командні пункти, це, можливо, вузли. Логістичні, транспортні вузли, враження яких у значній мірі ускладнює дії атакуючої сторони. Натомість треба розуміти, що в обороні принцип трошки інший, і країна, яка обороняється і по якій наносить такі удари, вона від самого початку проводить роботу по розосередженню всіх вищесказаних напрямків. Тобто йдеться про війська, про запаси, про створення альтернативних шляхів сполучень і так далі, тому подібне. Тому використовувати цю зброю, покладатися на цю зброю у випадку проведення наступу або агресивних дій, ну це було від самого початку неправильно. Якщо судити з повідомлень офіційних, наше ППО, слава Богу, досі працює і досі працює ефективно. От як це може характеризувати нашу ППО з одного боку і з іншого боку дії ворога по її придушенню? Насичені засобами ППО переднього краю і бойових порядків наших військ є достатнім для того, щоб виконувати всі завдання. Підкреслюю, достатнім. А що стосується системи протиповітряної оборони країни, ну треба розуміти, що це дуже-дуже і ще раз дуже дороге задоволення. Ефективність протиповітряної оборони саме країни мала бути кращою, але маємо таку, як маємо. І ми відчайдушно намагаємося зараз втримати ситуацію. І слава Богу, що від самого початку було зрозуміло, що ворог не має достатньої кількості літаків дальньої дії, які і у тій кількості, і у тій якості літаків, які маються на озброєнні противника, не є можливим проведення таких глибинних рейдових авіаційних ударів, підкреслюю, авіаційних. А нанесення ударів ракетами, ну, воно забезпечується, їхнє ураження забезпечується наявними системами протиповітряної оборони країни, яких все одно не дуже достатньо на сьогоднішній момент. Чим був у цей наступ на Київ? Головним ударом? Одним з кількох головних? Чи що інше можливо це було? Це був один з кількох головних ударів. І ця концентрація військ, ця інтенсивність, яким здійснювалися удари саме в напрямку на Київ, і причому з двох сторін, з правого берега і з лівого берега, свідчить саме про це, що ціллю противника був Київ, як центр політичної і економічної активності, і військової активності України. І саме тому так відчайдушно противник, нехтуючи безпекою своїх військ, намагався пробитися до Києва. Це була військова авантюра від самого початку, тому що танки не вміють плавати в болоті.
танки не можуть проходити через щільні ліси. Тобто там залишалося буквально кілька доріг, по яким можна було б здійснювати або переміщення, або забезпечення. І ці дороги так само обмежували дуже сильно маневр. Якщо ви пам'ятаєте, була ця інформація, ці новини про те, що там колона техніки розтягувалась там на 68, я не пам'ятаю, чи 74 кілометри, що є нонсенсом з точки зору військової справи. І, звісно, що така ситуація катастрофічно унеможливлювала і затягувала, і ускладнювала дії противника. І після того, як блискавичний удар з висадкою десанта і ганебною загибелью всіх тих десантників на Гостомельському напрямку, на Білоцерківському, Васильківському напрямку був відбитий і десанти були знищені, противнику вже нічого не залишалося, у кращому випадку забезпечувати можливість стояння, а після того, як стало зрозуміло, що комунікації знаходяться під серйозним впливом української армії, противник змушений був як можна швидше відводити свої підрозділи з приківської зони. Як можна швидше. Тобто це була помилка, вірніше так, недостатній прорахунок від самого початку, без врахування всього комплексу проблем, які існували незалежно від наявності українських військ на цьому напрямку. Успішні повітряно-десантні операції в історії військового мистецтва можна, власне, там ледь не на пальцях рук перерахувати. Якщо, мабуть, за винятком хіба що десантної операції в Празі в 68-му році, коли Радянський Союз в традиційній для росіян підступній манері захопив аеродром і потім уже вільно приймав там рейси з десантниками. От ці спроби в Гостомелі та у Васильковій, вони мали право на успіх, чи це все-таки була відверта авантюра? З урахуванням того, що противник вважав, що спротив українських військ буде мінімальним, тобто, ну, я так вважаю, що вони передбачували ситуацію 68-го року, коли після посадки першого борта або висадки тактичного десанту з вертольотів противник втратив, тобто ми втратили ініціативу, волю до боротьби і здалися б. Такий хід я би вважав досить логічним і правильним. І це вписується повністю в канони військового мистецтва, особливо при проведенні такого роду операції щодо по оточенню і захопленню такого крупного населеного пункту, як Київ. Тому, безумовно, такі десанти мали шанси на успіх, якби вони були правильно прораховані і були правильно забезпечені. Противник висаджувався просто на голови підготовлених і мотивованих військ, і українські війська просто відверто знищували противника як в повітрі, так і при намаганні висадитися на визначених аеродромах. А без цього, без захоплення цих аеродромів, ми бачимо, що подальші дії противника не мали жодного сенсу на тому напрямку. Тобто, підсумовуючи, так, ті десанти мали шанс на успіх, але за умови врахування дуже широкого спектру різних факторів. Вони розуміли, що вони знаходяться під постійним вогневим контактом, вони переслідуються українськими військами. Якби вони просто знялися, як вони стверджують, і відійшли, то не було б такого поспіхового залишення озброєння бойової техніки, не було б такого тотального мінування місцевості. Ну і ми ж з вами прекрасно розуміємо, що якби вони з доброї волі відходили, вони б все ж таки сліди своїх злочинів більш ретельно приховували, а не кинули так, як це стало відомо нам, і що стало такою сенсацією для навколишнього світу. Тому не йдеться тут, жодним чином не йдеться про організований свідомий відступ внаслідок так званих демонстраційних дій, як вони заявляють, а йдеться про поспіховий відступ під постійним вогневим впливом української армії і рятування своїх військ від практично гарантованої поразки і знищення. Чому причина, на вашу думку, цієї абсолютно нераціональної жорстокості? Що стосується саме вчинення злочинів, я скажу так, що ментальність російської людини не змінилася протягом останніх 600 років, якщо не 700. І вони так чинили завжди і всюди. Чому так сталося?
цьому є одне пояснення. Вони заходили сюди, усвідомлюючи або думаючи, що вони заходять назавжди. Вони діяли так, як вони діяли завжди і всюди. Тобто прийшли нові хазяї, і місця для старого населення, тобто для старих хазяїв, просто немає. По-друге, це була державна установка по замиренню непокірної України, коли все населення України вважалося злочинцями і підлягало тотальному знищенню у разі найменшого спротиву. І, власне, логічно, що це є типова поведінка ворога на території, яку він бере під свій контроль, і у найжорстокіший, часто незрозуміло жорстокий спосіб, він таким чином приводить до покори місцеве населення відчайдушним терором, нейтралізуючи будь-які найменші спроби спротиву населення, будь-то мирний чи воєнний спротив. І повірте мені, то, що ми побачили в Бучі, Ірпіні, Гостомелі, Бородянці та інших місцях, це тільки квіточки порівняно з тим, що ми побачимо з вами на Сході і на Півдні України після визволення тих міст. Якщо перейти від Києва до Харкова, от на вашу думку, чому не взяли і чи справді не намагатимуться вдруге це зробити? Жодне місто з населенням приблизно до мільйона, ну мільйон і більше, не було взято військовою силою, починаючи з часів Другої світової війни. Тому що ми просто можемо подивитися, скільки сил Червона армія кинула на взяття Берліна, щоб зрозуміти, що таке брати місто, яке більш-менш підготовлено до оборони. Так само сталося і тут. Задача російських військ від самого початку була такою, що не брати Харків, а обійти, заблокувати, і внутрішня агентура повинна була забезпечити ліквідацію будь-якого спротиву, як вони вважали, окремих націоналістичних банд у Харкові. Вони вважали це абсолютно російським містом. І тому вони навіть від самого початку не виділяли навіть мінімально необхідної кількості військ для того, щоб розглядати серйозно будь-які штурмові дії в цьому місті. Тобто задача була обійти, заблокувати, протягом 2-3 днів вирішити питання з Харковом про підняття російського триколору над містом і продовжити рух відповідно до Полтави, Кременчука і вихід вже на берег Дніпра. Ні сьогодні, ні завтра Росія вже не зможе зібрати такої кількості військ, яка б могла їм забезпечити безумовну перемогу і штурм Харкова. Вони Маріуполь, який фактично в 4 рази менше Харкова, беруть вже другий місяць. При тому, що в Маріуполі ситуація значно складніша з точки зору проведення і оборонних операцій, і контрнаступальних операцій, адже Маріуполь частиною свого розташування виходить на море, що дуже сильно полегшує задачу ворогу по проведенню активних артилерійських ударів по місту. По Харкову, я маю великі сумніви, що Росія фізично буде спроможна зібрати таку кількість військ, які можуть претендувати на те, що вони візьмуть Харків штурмом. Оточити це місто так само дуже-дуже складно, тому що це потребуватиме просто колосальних ресурсів, яких в Росії на сьогоднішній день вже немає. Ну і вже запізно говорити про те, що Харків можна взяти, адже 2 місяці боротьби перетворили Харків практично на неприступну фортецю, яку я навіть не можу собі уявити, якими силами можна було б взяти. Тому все, що робитиме Росія в найближчий час, це просто проведення таких терористичних обстрілів на знесилення саме гарнізону і жителів Харкова, маючи на уяві, можливо, в своїй уяві, тримаючи ідею, що харків'яни здадуться. Натомість ми вже можемо гарантувати, що цього не станеться, тому що харків'яни, як і вся решта України, побачили, що означатиме прихід російських військ до міста, на прикладі того ж самого Маріуполя, і ця задача не може бути виконана російськими військами. Це кінець для них. Щодо Маріуполя, наскільки це їм дошкуляє, навіть не з ідеологічної чи якоїсь там психологічної точки зору, а з точки зору воєнної небезпеки мати у себе в тилу осередок спротиву? Наскільки це сховує їхні дії на інших напрямках?
Оборона Маріуполя призвела до стратегічної поразки російської армії, тобто вона не виконала свою стратегічну ціль, не захопила все узбережжя українського Причорномор'я і Приазов'я. В цьому є виключна роль Маріуполя, який притягнув на себе як магніт просто колосальну кількість військ противника, наносячи ураження і перемелюючи підрозділи противника і внищуючи його бойову техніку. Маріуполь є таким, знаєте, вузлом транспортного сполучення, це фактично комунікаційний центр всього Приазов'я, і через нього проходять основні лінії постачання. І без контролю над Маріуполем говорити про якісь питомі операції, про таке масоване забезпечення військ, які можуть діяти на схід від, на захід від Маріуполя і на північ від Маріуполя, було б дуже складно. І зараз ми, власне, це бачимо. Тобто в той час, коли противнику конче необхідні війська на півдні Запорізької та Херсонської області, йдеться там про район Гуляйполя, йдеться про район Великої Новосілки та інші райони, вони не можуть відтягнути від Маріуполя достатню кількість військ. Тобто Маріуполь, попри те, що він практично знаходиться під контролем окупантів, але продовжує спротив, залишається просто критичною точкою нашої оборони, на яку противник змушений виділяти досить серйозні ресурси, які він волів би використати на інших напрямках. Тобто противник зав'яз там, він веде обстріли, він намагається просуватися на ті лінії, що я сказав, від Гуляйполя до Великої Новосілки, але особливих успіхів він там не має. І це заслуга Маріуполя в тому числі. А якщо говорити про Херсон і взагалі Південь, фактично якось без бою здав і Херсон, і Бердянськ, і Мелітополь. Чому так сталося, на вашу думку? Ми були б фактично приречені на знищення досить питомої частини наших Збройних сил, які могли б бути там розміщені. Тому все, що могли ми зробити на той час, це проведення такої маневреної оборони з відступом і врятуванням наших підрозділів до тих місць, де така оборона могла бути більш стабільною і нанести максимальний урон противнику. На тій місцевості неможливо було б зробити ані маневру, ані зосередження для нанесення контрударів будь-якого питому угрупування українських військ для того, щоб такі дії були ефективними на той період бойових дій. В оборонній операції, яку веде українська армія, не стоїть питання просто безумовного захисту всієї території, яка знаходиться під нашим контролем, а стоїть питання на сьогоднішній день максимально знищити найбільшу кількість сил противника, вимотати його в боях, примусити перейти до оборони і тільки після цього, дошкуляючим нанесенням точкових ударів, вибрати місце, час і провести контрнаступальну операцію по звільненню. Я цілком усвідомлюю, наскільки важко нам про це говорити, але такими є реалії нашої війни, і треба розуміти, попри ті жертви, які ми несемо, в тому числі серед мирного населення, у нас іншого варіанту не було. Прошу подивитися просто на географію і звернути увагу ще на те, що навіть якби ми зосередили там якусь питому кількість військ, забезпечити цю кількість військ через водосховища Каховське і інші, практично було б неможливо. Там просто нема переправ для того, щоб їх забезпечити у тій кількості і якості, яких вимагає елементарний здоровий глузд і основи оперативного планування. В цьому контексті ми підійшли до Чорнобаївки географічно. Як би ви взагалі могли оцінити, пояснити цей феномен? Це є таким, знаєте, дуже такою яскравою ілюстрацією, що собою являє російська армія на сьогоднішній день, яка по суті своїй залишилася радянською армією другої половини ХХ століття, яка оперує там певними обсягами і діє за певними алгоритмами. Так ось один з цих алгоритмів є такий, що вони катастрофічно не вміють налагоджувати горизонтальну взаємодію і обмін інформацією. Вони завжди діють за шаблонами. Кожен новий командир, який приходить на місце старого, він просто дивиться на ситуацію і хибно уявляючи собі, що українська армія не спроможна на спротив,
він просто робить так, як пише книжка, без урахування реалій сьогоднішнього дня. І саме тому ми маємо ситуацію, за якою Чорнобаївка, яка є дійсно дуже зручним місцем для зосередження техніки, вона стала такою пасткою для дуже значної кількості російських військ на сьогоднішній момент. Тут абсолютно нічого дивного немає, і я вам скажу, що за деякими відомостями така собі, ну, умовна Чорнобаївка повторювалася вже в кількох місцях, наприклад, там на Харківщині, на Чернігівщині та в інших місцях. Це є, знаєте, такі хронічні хвороби російської армії, які завжди супроводжували цю російську армію протягом останніх пари сотень років, щонайменше. Українська артилерія в цій війні, яку оцінку ви її поставили? За п'ятибальною шкалою я б українській артилерії поставив оцінку 6. Це не помилка, це так і є. Чому? Тому що починаючи з 2014 року саме артилерія відігравала, відіграє і буде відігравати найважливішу роль у наших з вами оборонних діях, а можливо і в контрнаступальних. Ми маємо обмежену кількість стволів, ми маємо обмежену кількість особового складу, ми маємо обмежену кількість боєприпасів. І тому вся бойова підготовка артилерії була зосереджена саме на ефективному і економному використанні всіх наявних ресурсів, які ми мали. І я знімаю шляпу перед тими героями, які забезпечили дії нашої артилерії саме в такій якості, в якій вона діє сьогоднішній день. Знищення крейсера «Москва». Які наслідки для цієї війни буде мати втрата цього крейсера, флагмана флоту для Росії? Знищення такого корабля свідчить про те, що не можна говорити про беззаперечне панівне положення російського воєнно-морського флоту у Чорному морі. І зараз ми з вами бачимо ситуацію, за якою саме російські кораблі вже відійшли на відстань більше 200 кілометрів від українських берегів. Ми фактично можемо деблокувати наші чорноморські порти, і ви розумієте, що є три основні складові любої війни – це гроші, гроші і знову гроші. Тобто, і ми можемо відновити економічні зв'язки з іншими країнами, використовуючи потужності наших портів, що є для нас критично необхідно. Не йдеться тепер взагалі про організацію будь-якої серйозної десантної операції, наприклад, проти Одеси. Тому що і так, маючи 11 великих десантних кораблів, російська військова машина мала дуже обмежені можливості щодо здійснення такої операції, а тепер, втративши половину десантного флота, втративши рухомий командний пункт, яким був крейсер «Москва», і втративши досить серйозний елемент протиповітряної оборони, тепер ми говоримо про серйозні обмеження у використанні флоту як такого, адже шансів на його відновлення і поповнення новими кораблями такого класу не існує. А це значно посилить наші можливості щодо безумовного звільнення Криму. Ми бачили сотні знищеної спаленої техніки російської, але при цьому, мабуть, теж сотні вони просто покидали. Це теж феномен цієї війни, чи так можна було і очікувати? Це просто унікальний феномен, і це ситуація, яка говорить про те, що російсько-українська війна стоїть такою, знаєте, собі окремою частиною в історії. Тепер же можна казати в історії воєнного мистецтва. Я взагалі здивований, що вони не вивчили уроки Азербайджано-Вірменської війни і продовжують діяти в тій самій парадигмі, за яку ми з вами говорили. А тут вони стикнулися з абсолютно асиметричними діями, на які вони навіть і не розраховували. І ці асиметричні дії вони полягають у тому, що українські війська жодним чином не намагалися виграти гонку озброєнь, що було б неможливо. Натомість ми використали всі можливості і нашого менталітету, і нашої природи, і нашої фахової підготовки військовослужбовців, їхнього бойового духу, і безумовно підтримки цивілізованого світу з тим, що ми нанесли просто катастрофічні удари, яких Росія ніколи в житті не мала, нарвавшись на абсолютно асиметричні дії українських оборонців, не маючи
навіть технічно змоги щось їм протиставити. Ви пам'ятаєте так звані ліжка, які вони наварювали зверху на танки, які абсолютно не спрацьовували і не могли спрацювати. Тобто навіть не усвідомлюючи, з чим вони мають справу, вони продовжували лізти вперед, втрачаючи техніку і, найголовніше, втрачаючи людей. І це, власне, призвело до того, що російські танкісти або водії-механіки, або водії тої броньованої техніки усвідомлювали, що краще втікти, залишивши техніку на полі бою, аніж гарантовано бути знищеним. Донбас, все-таки, на вашу думку, той наступ, який так довго анонсували, я б навіть сказав, піарили пропагандистські ЗМІ в Росії, він уже йде? Чи ось-ось має початися? І чого нам варто там очікувати? Оскільки це справді буде, як дехто казав, битва, яка нам нагадає битви Другої світової війни. Противник, не вивчивши уроків Маріуполя, він чомусь думає, що ми будемо завжди полишати наші міста, відступати, тікати, і це буде їм на руку. Натомість, маючи вже практику Маріуполя, маючи практику Чернігова і Сум, ми бачимо, що не обов'язково виходити з тих міст, і до тих пір, поки ці місця будуть спроможні чинити спротив, ми будемо чинити спротив у тих місцях, навіть якщо вони будуть уточені. Але ситуація складається так, що противник таранними ударами все ще намагається поцілити куди-небудь, але він не може поцілити сюди. І знаєте, це часом мені нагадує таку тактику бджолиного рою, коли, знаєте, уявіть собі, чи можете ви кулаком розбити той бджолиний рій? Мабуть, що ні. Натомість цей бджолиний рій може дошкуляти так, що ви можете відмовитися від бажання там достати якогось метку. І поступово цей бджолиний рій в наших руках перетворюється на таку стаю, знаєте, це таке саме порівняння велоцирапторів, тобто коли ми отримуємо більші і потужніші кігті, ми більш свідомо діємо і наносимо групові удари противнику, заходячи з флангів, з тилу, знищуючи наступальні потенціали і фактично зводячи на нівець всі операції, які він проводить. Саме таке ми зараз спостерігаємо з вами на Донбасі, коли противник вже третій день намагається провести задекларований наступ, і успіху в цьому немає практично на жодному напрямку. Так, є певні там окремі тактичні просування, але ці просування вони не визначають напрямок дії, не визначають безумовність перемоги противника. Наскільки їх вистачить, дуже складно сказати, тому що ви бачите, що тут діє ще фактор і Херсона, тут діє фактор і Харкова, і Ізюма, і діє фактор, в тому числі, Маріуполя, з якого противник зняв 4 батальйонні тактичні групи, але при цьому частина його сил, які йому конче були необхідні на інших напрямках Донбаського фронту, він забрати просто фізично не може. Тому попереду в нас будуть ще дуже важкі випробування, важкі бої, але в мене є переконання, що ми вистоїмо в цій битві щонайменше і перейдемо з часом у контрнаступ.